не було це схоже на положення поза грою. Ну, але вже проїхали цей момент. Арбітер каже, граємо далі. І нормальний рахунок 2-2. І, до речі, зараз заводиться Самба Діало. Ось що, до речі, не подобається вже в другому матчі поспіль, те, що Самба Діало в епіцентрі подібних моментів опиняється і спалахує конфлікт на футбольному полі. Першу причиною цього конфлікту було рішення арбітра, який відмінив третій м'яч динамівців. Червона картка для Самба Діало. Цікаво, чи це не батько Самба Діало. Оце точно зайві речі. Оце те, чого точно потрібно уникати. Ігор Костюк вже каже, Самба, я тебе розумію. Болці точно не потрібно штовхати. Зараз справа доходить таки до бійки. Хтось Копняка вирішив дати Самба Діало. Самба вирішив показати, що й в Сенегалі вміють боксувати. Єдине, що може зараз зробити арбітр, і що має зробити арбітр, це просто зупинити поєдинок і сказати, все, друзі, на цьому матч завершено.